Благодійну ініціативу «Крапля до краплі» започаткували в жовтні минулого року проєкт Donor.ua та бренд «Природне джерело». Усе, що потрібно зробити, це прийти в центр крові, стати донором крові, плазми, тромбоцитів чи гранулоцитів. Після цього ви безкоштовно отримуєте пляшку води від групи компаній «Нові продукти» бренду «Природне джерело». Ідея цього проєкту в тому, щоб зібрати частково кошти, заплановано 1,5 мільйони для розвитку донорського руху в Україні. Інша частина і складова цієї акції в тому, що по центрах крові на території України донори отримують безкоштовну воду після донації. Це як такий приємний бонус безпосередньо для донорів. Хто не може здавати кров з тих чи інших причин, саме через шляхом того, що купує воду, наприклад, або іншу якусь продукцію, він долучається до цієї ж ініціативи, оскільки частина коштів перераховується. Відповідно, ці кошти витрачаються на подальший розвиток донорського руху в Україні. Можемо сказати, що це є, наприклад, проєкт і конкурс Donor.ua Art Project. Він покликаний саме через мистецтво розвивати донорський рух в Україні, і його фінал буде приурочений безпосередньо до Міжнародного дня донора. Проєкт «Крапля до краплі» довгостроковий. Наразі вже зібрано понад 900 тисяч гривень, залучили більше 4 тисяч донорів. На сьогоднішній день долучено до забезпечення водою. Це Київ, Дніпро, Львів, Одеса, Житомир, планується зараз Івано-Франківськ, Миколаїв і далі масштабування по території всієї України. Що дійсно ініціатива вона активна і кожен місяць вона показує свої результати. Сергій Товщик вже більше 5 років здає кров та рятує людські життя. І знає, наскільки важливо долучатися до таких проєктів, як «Крапля до краплі». Викликаю також всіх приєднуватися, як і здавати кров, так і купувати воду, адже кошти отримані і вилучені від продажу цієї води, частина з них буде долучена до проєкту і «Крапля до краплі», адже кров, як і вода, важливі понад усе. Студент-медик Максим вперше прийшов здавати кров, вперше давав інтерв'ю, наполегливий, свідомий та цілеспрямований хлопець. Каже, має амбітні плани стати почесним донором. Перший раз я хочу допомогти людям, тому вирішив сьогодні долучитись також до здачі крові. Не страшно, не боляче, ось навіть мені воду дали. Просто перший раз трішки незвично, а так взагалі-то нормально. У центрі крові завжди вдячні організаціям, які допомагають та залучають донорів, адже головна та спільна мета – врятувати життя. Дякуємо співпраці Donor.ua, тому що це для донорів дуже важливо. Вони отримують безкоштовну водичку, а це для них дуже корисно. І в свою чергу будь-які проекти, ми навіть долучаємося до них і раді, щоб вони тільки збільшилися. Для наших донорів це в будь-якому випадку необхідно ця ініціатива, тому що їх цінують. Благодійна ініціатива «Крапля до краплі» постійно допомагає центрам крові. Кожен охочий може зареєструватися на офіційному сайті Donor.ua та долучитися до благодійності. Щиро будемо раді бачити всіх на платформі Donor.ua. Це автоматизована система рекрутингу. Якщо ви зареєструєтесь, то вам одразу буде приходити сповіщення про те, що ваша кров потрібна, що ви можете врятувати людське життя. Тим самим ми полегшуємо пошук донорів безпосередньо, полегшуємо роботу центру крові, людей, яким потрібна кров безпосередньо. І таким чином ми спільно рятуємо життя.